Есть съемка. Бомбо, сховище, укриття. Був колись дракон. Я заходив, хлопці травмувалися. На це во время війни, коли готується наступлення з Білорусі, можливо. Ось бачиш мусор, що таке тут. Це для людей не нормально. Тут десь груші ще є, а це козли, бачиш. Я хочу зробити і бомбосховище таке, яке воно повинне бути. І спортзал по спецназовській системі будемо готовий молодіж до патріотичного виховання і все. Ну ось теж. Це все для людей. Це тут вихід наверх, можна вийти. Ми туди не будемо йти. І оце приміщення велике. Я думаю, що його треба зробити по стандарту. Я з Луніним в Полтаві домовлюся, все. Як воно должно бути, так і зробимо. Це ще густий. Ремонт. Треба буде зробити ремонт. Освітлення, воду. Щоб електрика була, зарядки. Телефон, все, що треба. Ось груша. Ще груша розстріліть. Можна її повісити. Я думаю, тут не треба багато грошей. Гроші винаймемо самі, якщо у владі. Якщо у Сидоренка нема грошей, то буде тут зробити. І все це буде під козацтво міжнародним, українським, патріотичним. І це так приблизно. Все виключає. Тепер дивися, я ще то, що усно договорилися.